Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Користуючись нагодою, хочу вам показати сюжет про те, де ж саме використовується шафран. І от знаходжусь у Львові біля магазину. Ну, це наперед хочу сказати, це ціла мережа магазинів. От називається вона «Парфум Бюро». От, і один із магазинів знаходиться у Львові, і вони продають парфуми, виробництві яких використовують шафран. Ну, зараз зайдемо до магазину, я вам покажу, що ж це за парфуми, і може щось дівчата там ще розкажуть додатково. Дивимось. Ясно, ну дивіться, я не бачив таких парфумів, де використовують шафран. Ну, так? Я тільки чув, так, так. Да, ну багато нішої парфумерії. Це нішова парфумерія, так? Ну, так, звичайно. Ага. Нішова парфумерія – це один із дуже таких, ну, часто використовуваних інгредієнтів, особливо в чоловічих чи у фужерних ароматах. Ну, папороті, більше їх називають. Шафран, так, да, це дуже часто. Ясно. Добре, я тепер зараз зніму десь, які ж саме, так? Так, ну, дівчатка вам. Добре, дякую вам, да, дякую. Ну ось, друзі, так от виглядає магазин зсередини. Дивіться, скільки в них асортимент всяких парфумів. А які ж із них шафран? Я попрошу дівчат розказати трошки. А ну, розкажіть, будь ласка, де шафран? В яких парфумах шафран? Ну, загалом багатьох. Тут майже в кожній серії. В кожній серії шафран? Є якийсь аромат, який містить шафран. Ну, але в основному більшість це є шкіряне звучання, хоча це не завжди, це не є як правило, але ну, спробуйте ось такий. Це у нас годовхін. Так. Ну, понюхаємо. Так. Маємо таке шкіряне звучання. Угу. Надзвичайно приємний запах. Такий, ну, щось таке невловиме, як в шафрані є. Так, такий якийсь запах. Ну, щось крутиться в голові, хочеться сказати, що це за запах, а сказати не можеш. Так, ану. Так, оце ще такий, так? Так, це на французькому. Так, ану, це значить... Histoire de Parfum. Histoire de Parfum. Угу. Ну, такий, так, ану, з рисами розкоші, благородства та креативності. Угу. Ось так, такий аромат, так. Ну тоді він не буде шкіряний, то більше пряний. Угу. Пряності, древесні. Угу. Класний, класний запах. Ну, так, що я хотів ще запитати, якісь казали там якийсь навіть колір має оранжевий, так? Якийсь чи ні? Чи парфуми вони всі одного кольору? Різного кольору, різних відтінків, від прозорого, ну, там, до темно-коричневого, це все залежить від компонентів. Mm-hmm. Ось ще досить цікаве звучання шафрану, може бути в жіночих ароматах також, це не тільки чоловічі. А, це жіночі аромати, так? Ага, тут же є, так, парфуми ж є жіночі, є чоловічі. Так, нагадаємо нашим загалом, ніхто не має такого чіткого поділу на чоловічі, жіночі. Це може бути як для нього, так і для неї, але все ж тут більше таке жіноче звучання. Угу. Так, і ще, школи. Знаєте що, да, я хотів вже запитати вартість, бо шафран же штука така, вона сама по собі не дешева, а парфуми то вартість, ну, середню вартість, скажіть. Це залежить значить, від бренду. Від бренду, так? Наприклад, в цьому бренді тут 50 мл, це повна вартість 3,999. 3,999. Бренд Парфум Бюро, до речі, це український бренд. Угу. Це ясно. Ну це така середня ціна, якщо 50 мл, так? Ну, то середня ціна десь близько 4 тисяч. Угу. Дякую, так. І дивіться, ви казали раніше, ага, ще до одного, так? Підійдемо. Венеціанський бренд. Тобто, власне, в венеціанському бренді так. Тут дуже багато ароматів шафрану. Ну, оскільки Венеція вона мала торгові шляхи з Азією, ну, зі Сходом, ось, то вони більше розвивали таку культуру східних ароматів. Ну і власне там шафран дуже користувався попитом в парфумерії. Ну, дуже красивий шафран. Ось тут буде. Угу. Так.
візьмемо. Це у нас бренд The Merchant of Venice. Аромат називається Liberty. Угу. Тут такий типовий, класичний шафран. Клас. Таке легке шкіряне, так, звичайно, такий пряний. Так, і ви ще казали, що у вас є пробники, так? Яких можна там вибрати собі якісь там три, на які вам сподобались. І треба, звичайно, ну, покажіть, як вони виглядають. Так, це ось такий міні-сет, це є набір з трьох ялок, і можна будь-яких три аромати на вибір собі. Так? Да? А вони там з розпилювачем чи так? Так, вони йдуть з розпилювачем. Тут йде об'єм 2,5 мл в одній віалочці. Uh-huh. Ну, загалом це 7,5 мл. Ну, ось тут розпилювач. Uh-huh. Ясно. Дякую. І такі три набіри з трьох пробників таких, да? Я б сказав, так? Коштує 699 гривень. 699. З цього лише. Ну, і можна, ну, покористувавшись ним навіть протягом 2 тижнів, придбати якийсь повноцінний аромат, і, ну, ми вираховуємо вартість цього наборчику. Добре. Дякую вам. Дякую вам за розповідь. Так, я думаю, що всім буде цікаво. От, і я ще потім трошки додатково ще розкажу про де ще використовують шафрани.